Майору 35 років. Працював на посаді начальника одного з відділів Городоцького виправного центру, де й налагодив схему отримання хабарів від ув'язнених. Ті, хто хотіли достроково вийти на волю, платили службовцю гроші. Один із засуджених передавав йому гроші у 4 етапи. Перший етап – це було передано суму коштів у розмірі 6 тисяч гривень, другий – 2 тисячі гривень, третю суму у розмірі 1000 гривень отримав не вказаний керівник, а його підлеглий. Остання сума була $400. На ній чоловік і попався. У своєму робочому кабінеті отримав від в'язня іноземну валюту і встиг покласти її у фуражку. У цей момент і прийшли прокурори. Він пояснив, що вказані кошти йому передали і що він хотів їх покласти в майбутньому на рахунок установи. Однак чинним законодавством здійснення зарахування валютних коштів у нас не передбачено. Майору ніхто, звісно, не повірив, суму хабара вилучили. Начальника відділу вже відсторонено від посади. Він цій установі вже з 2008 року служить, перед цим ще в інших установах перебував на посадах, дослужився аж до самого майора. Скажімо так, в цій посаді безпосередньо він вже більше 2 років. За весь період служби, це з 2002 року, він має 8 стягнень і 8 заохочень. Тобто характеристика посередня. Нечесному на руку майору вже оголосили про підозру у скоєнні злочину. Якщо воно посадовця доведуть, йому загрожуватиме позбавлення волі на строк від 2 до 4 років. Проте, ймовірно, покарання пом'якшать, адже у нього на утриманні 2 малолітніх дітей.